огорочки близько над водою. Ех, сама вода! Учасниці колективу «Першоцвіт», незважаючи на поважний вік, на репетиції ансамблю ходять як на роботу. Надія Рифівні 85 років. Каже, співає, скільки себе пам'ятає. Павка лежить, мене приїдуть, заберуть. Я люблю співати, я вдома лежу і співаю пісні сама собі. І танцювати хочеться, і співати хочеться. І робити хочеться, ну вже сили нема вже. Бабусь співачок у Кочерешках поважають і піклуються про них. Бабусі наші молодці, це наші цвіт села, це наші наставники, з якими я колись ще також з ними працював при Радянському Союзі. Уже учить, у нас є у школі учні, які ходять і співають. До наших бабусів вчаться. Коли козаки йшли в похід, кохані жінки виливали свою тугу за ними у піснях. Тепер їх виконують співачки Богуслава. За їхніми словами, у жодному селі таких більше не почуєш. Ганна Іванівна про тематику своїх улюблених творів говорить лаконічно. Про життя. Як люди живуть, так ми співаємо. Може, і не знаємо, як його висловити, як його сказати. Ну, старинні, все, стародавні пісні. Ось будемо співати, а ви послухаєте. Слухаємо охоче. Рано на світанку шли, де був слав танк, і остановилися в саду. Вийшов Марійосий, панір Безусий, пострічав дівчину молоду. Найбільша проблема таких колективів – відсутність належного інтересу у молоді. Знань та вмінь у бабусь вистачає, а передати культурну спадщину немає кому. Ми будемо зберігати цю номінацію, цей елемент. Для колективів це означає перше – участь в обласній програмі, яка передбачає гроші в тому числі. Ми зможемо таким образом приобрести їм обладнання для записі. Ведь основне що? Основне – це записати цих бабушек, яким 78 років і так далі. І передати вже будущому поколінню. Юлія Трофімова, новини 9 каналу.